Допомоги. Який же висновок ми можемо зробити? Що таке штучний інтелект? Ми можемо розглядати його як явище, як технологія або як концепція. Асоціації зі штучним інтелектом ми маємо безліч. Але ми можемо говорити, що штучний інтелект є новим етапом взаємодії, не тільки використання людини і технології. Можливо, це процес побудови довіри між людиною і технологіями. До зустрічі у нових відеокурсах! Thank you.